Одне із найважливіших питань, яке буде розглянуто на наступній сесії обласної ради, це прийняття програми соціально-економічного розвитку Прикарпаття. А відтак будуть необхідні кошти з бюджету на проекти, що потребують добудови або реконструкції. Голова ради Олександр Сич разом із заступниками Василем Гладієм, Остапом Дзесою та головою постійної комісії з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій Володимиром Шкварилюком вирішили особисто ознайомитися із кожним таким об'єктом. Тому започаткували робочі поїздки по районах області. Першою відвідали Снятинщину. Разом із ними були і наші кореспонденти. У Снятинському районі керівники обласної ради відвідали соціальні об'єкти, які пропонуються включити до програми соціально-економічного розвитку краю. Ми би хотіли до цього питання підійти дуже предметно, так само, як підійшли до питання прийняття бюджету на 2011 рік. От коли кожну цифру аналізували, над кожною цифрою сиділи і думали, як ті невеличкі кошти при складному бюджеті, які сьогодні є, найефективніше, максимально ефективно використати. Так і сьогодні, коли постане питання програми соціально-економічного розвитку, а зокрема по об'єктному розподілу коштів, в контексті кожного району, як голова обласної ради, разом з своїми заступниками, хочемо реально, предметно бачити кожен об'єкт. Перша зупинка – філія обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів у селищі Заболоті. На його базі в перспективі можна створити регіональний заклад. Адже на подібну допомогу очікують десятки тисяч дітей. Найбільша проблема у браку приміщень. Для матеріального підняття матеріального розширення матеріальної бази нам необхідно приміщення багато, щоб обладнати зали реабілітаційні, класи. І це треба такий капітальний, от насамперед було б дуже добре. Отакий новий заклад, який би був разом, все в комплексі. Проблему можна вирішити, завершивши будівництво корпусів Заболотівської районної лікарні. Надзвичайно потужний об'єкт, просто шкода тих коштів величезних, які в цей об'єкт вкладені. Не хотілося б, щоб ці кошти розсипалися на прах разом з тою цеглою, яка може розпастися. Думаємо над тим, як цей об'єкт перепрофілювати, ну, а відповідно для цього і вкласти кошти. І одна з думок – це, власне, щоб цей об'єкт був об'єктом обласного значення для реабілітації дітей. Крім того, у Любківцях і Будилові керівники обласної ради ознайомилися з перспективою відкриття тут дошкільних навчальних закладів. В Белелуї з ходом будівництва народного дому в Стецевій відвідали стаціонарне відділення для проживання одиноких непрацездатних громадян. Було також обговорено можливість виділення коштів на реконструкцію каналізаційної системи Снятина та на завершення будівництва захисної дамби на річці Чермош в селі Залуче. Проте остаточних рішень поки не прийнято. Ми не кажемо сьогодні про те, що всі об'єкти, які ми оглядали, що вони обов'язково будуть 100% фінансовані, що обов'язково вони будуть в повній мірі фінансовані. Ми хочемо мати інформацію. Ми не дамо своєї остаточної точки зору до того часу, поки ми не ознайомимося із аналогічними об'єктами по всій області. А тоді, знову ж таки, на пропорційних, паритетних засадах із залученням зусиль сільських рад, районних рад, місцевих бюджетів, громад, а ми готові будемо якусь частину коштів давати. Представникам районної влади, головам сільських рад та керівникам організацій дано вказівку підготувати перелік першочергових робіт, на які потрібно виділити кошти з обласного та місцевих бюджетів.